маленький марафон. О, ну я буду. Кто сегодня выиграет? Кто сейчас выиграет? Твои прогнозы. Ты как эксперт на экспорте. Кристина, стой. Ну это да, это очень уважаемый человек. Тише, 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 тише. Да, без вопросов. Стой. Да. Стой победил. Так, сейчас стартует 60 метров мужчины финал. Одно интересно по... Какая там? Шестая дорожка, это седьмая. По седьмой дорожке бежит парень. Мы говорим, какой-то американец, но непонятно. Ну, говори сейчас, кто говорит. Что-то они... Федерация присутствует. И смотри, что делает... Здравствуйте. Раз прямой эфир с моим шиповочки. Вот вам и барахолка. Эфир пошел. Ты новый, да, у вас и лошадь, и сокони есть. Есть и новые, есть и бэушные. Хорошие. Сокони, кстати, есть большой раз. Раз, что там Саня бежит, полторашка? Полторашка, да. Но будем болеть. Полторашку и тройку. Будем болеть, будем болеть. Если ребята не согласны. А який результат? 7.35. Це хороше для вас? Це мій перший старт цього сезону, я можу сказати, що ми з тренером. А який у тебе особистий рекорд? 7.21 на чемпіонаті Європи в Парижі я поставила рекорд. Ага, 4 березня збираємось поїхати в парк на збір. Угу. І будемо готуватися там до літнього сезону. А який у тебе особистий рекорд на 100 метрів? 11.24. Ну, ти була у 2012 році бронзовий призер по 4 по 100, правильно розумію? І ти готуєшся на Токіо вже? Ні, у нас Лондон. Ну, на Токіо, на Олімпійські ігри. Ой, на Олімпійські ігри, ви що, за 6 який час, 4 роки. Дайте, ну, дайте пережити зиму, будемо Лондон чи на світ. А коли Лондон? У 17-му році. У 17-му році? Так. Чи не пише? О, відлік вас смотрит, Оля. Знаєте, як тут? А, це ви онлайн? Ні, ну я онлайн і так записую. А, добре, яка саме така... Може, пам'ятаєш, саме жорстка в тебе робота була бігова. От така саме жорстка, яку ти пам'ятаєш, там після неї є. Ой, таких робіт було багато. Пам'ятається робота і по 300. Ну, напевно, така сама важка, це 3 по кілометру. І по скільки ти бігла 3 по кілометру? Ой, це було 3. Зараз скажу. Я знаю, що я закінчила 3.20 третім разом. А от ті рази я щось не можу сказати. А навіщо ви таке бігли? Це вам так? Тому що я в 14 році готувалася на чемпіонат Європи в естафету 4 по 400. А, то вам треба... Мені треба було набрати трошки бази, так як мій спринт вже був. Я зрозумів, а в майбутньому, там, коли вже закінчиш кар'єру, більше 100-200 метрів, не хочеш марафон бігати? Ні. Тепер таке не буде? Ні, це той характер. Мені здається, що мало хто спринтерів зможе бігати марафон. Там нервова система трошки інша. Тобі ще взірватися вже і побігла, так? Так, так. Я бачу, ти недавно перемогла Жанну Білинюка на 60 метрів. Як тобі це вдалося? Вдалося. Ой, це, до речі, цікава історія. Цікава історія почалася з того, що... Ну, Жан тренується ж тут теж. Ну, я... Там, як ж є... Там мати, ми говорить, якось ми зустрілися тут в манежі, додавалися друзі на Фейсбук, почали списуватися, ну я йому задала запитання, я знаю, що борці швидко бігають короткі бігі. А він мені сказав, я можу тобі фори і на 100 метрів дати. Я така, ну ладно, Жан, визов прийнятий. Зустрічаємося в п'ятницю. Ну, я бачив в інстаграмі, ну ти там його без питань виграла, там десь на секунду, мабуть, а? Ну, чесно говоря, якби я відкрито скажу, що трошки було і несправедливо, в тому плані, що я бігла в шиповках.
він бів в кросовках. Ну, він мене попросив матч реванш, ми домовилися, що ти будеш дистанція 30 метрів, я буду в кросовках. Так що ми ще з ним зустрінемося. Та коли це буде, я там... Ну, добре, замінайтесь тоді. Все. Так. Тарас, Веталь, Игорь, Странлава, вам большой привет с манежа. Смотрим и наслаждаемся. Поздравляю, Татьяна. А вы после 300 метров сбросили специально или не захотели бежать? Прямо. А, нога. А ты давай, давай, ну, так, лучше отдышитесь. Мы все расплывались, и не хип практически ничего. Опа, Саукони. Это не спонсор, смогай. Нет, кстати, не спонсор. Партнер. Как все говорят, партнер. Вот реально звезды наши. Старта Шевченко. Это Шевченко же, да, побежал вот первая? Мы вас поздравляем. Спасибо. Нас в интернете показываем. Ну как бежалось? Я думал, она уже вас достанет. Нет, у меня тренировка сегодня. Место кросса на улице. Нормально у вас место кросса. 4.26 что-то получилось у вас? Это так. Куда готовитесь? Какие вообще цели, сейчас планы на будущее? Будущее основное. Цель на этот год. Мир в Лондоне. Попасть в финал, да? Или отобраться? Да. Нет. Попасть в финал. А сколько нужно бежать в финале? Анжелика, вам еще Мария Ремень передает, что она вас любит. Ой, что пусть. Дэн, тут вам привет передает Наталья Васильевна, я так думаю, с Константином Леонидовичем Лебедевым. Ты их знаешь? А, да, ты ж мой тренер. Ну, так она говорит, тебе привет передает. Ему тоже передаю привет. Все, передали. И к Ване. Вот Ваня, вот Ваня. Ваня, здравствуйте. Полторы тысячи метров выиграли, правильно? Так. Молодец, я вас поздравляю. Расскажите, будь ласка, цікавий такий момент. Реально, яка саме була важка робота в твоєму житті? Така із останніх, може, яку пам'ятаєш, така, яку ти взагалі там єлі виніс? Як правило, важкі роботи я роблю, можливо, два рази в рік. Такі, що я реально дуже сильно відкладаюся. А так, то я не викладаюся на 100% на тренування. Завжди потрібно залишати трошки. Ага, то таке правило, тобі тренер каже, щоб на 100%. Чи ти сам це відчуваєш? Я сам це відчуваю, сам це знаю. Ніхто навіть з великих бігунів, він не викладається на 100% на тренування. Він завжди залишає на змагання, щоб там показувати свій кращий результат. Я зрозумів. А який тебе об'єм зараз отак в неділю в середньому кілометрів скільки набігаєш? Приблизно 130-140. Це при підготовці до 1500 метрів. 1500 метрів сьогодні. Чи ти просто... тройку біжиш? Я буду бігти тройку, так. Недавно я навіть 10 кілометрів стартував, бігали все під десятку. Просто зараз для різноманіття пробігли 1500, тройку там, зимою. А так то спрацілом на літо.
А як от в процесі підготовки ви там технікою бігу якось працюєте, чи ви вже техніку поставили ще раніше, зараз просто напрацьовуєте швидкість, там витривалість? Звичайно, нюанси. Чи є, чи все-таки нюанси? Так. Тобто постій, працюєте техніку постійно? Вона втрачається. Ну так, да, це реально тема. Якийсь поганий рух ти можеш сам собі придумати і потім постійно з ним бігати, і він тобі відпадається. Тому потрібно виправляти. Це все твій результат. А як твого тренера звати? Сташко Ігор Петрович. Сташко Ігор Петрович. Я до нього прийшов у серпні 2016. Це тренер Нижника Миколи. Нижника Миколи. Ми разом тренуємося. Це той марафонців, да? Руса Ігор. Ігор, так. Так. Олю Скрипак тренує. Група велика, у нас 30 чоловік. Ну там серйозні результати. Рус біжить там 2, скільки у нього там? 2.13, да, річник? 2.13. Тобі Станіслав Масло передає вітання. Дякую йому також. А які твої плани на 17 рік? Хочу 5 тисяч метрів бігти. Тобі відібратися чи просто на річний рекорд? Просто відібратися на світ – це відверто нереальне завдання. А скільки треба бігти, щоб відібратися на світ? 13-20. А наскільки ти реально в цьому році, ну так, якщо тебе такі плани вже пішли, то… Подивимося, тому що важко сказати. Це дуже важко сказати. Собі ходові дистанції, це завжди непередбачено. Тобто на коротких більше можна спрогнозувати, чи на довгих? Я думаю, що так. Ну добре, дякую. Все, дякую. Це за нагородки, звісно, немає нікого, так? Да? Привіт, давай я передам. Привет. Давай, готов. Привіт, любимой дівчині, Наташі. Спасибо за підтримку. Всім родним, близьким, друзям. Ні, ще? Оля, здравствуйте. А у вас інтерв'ю можна взяти? Можна. По-українськи чи по-російськи? Та мені все там все, я розумію, можна англійський. Якщо чесно, то я сьогодні прийшов, щоб подивитися на вашу техніку бігу і заснявся на відео, а потім буду дивитися. Покажете мені відео? Так, покажу. Какой-то невеликий бегун, но сам знаешь, что такое 400 метров, это жесть. Еще улыбается. Говорит, можно перебежать. Видно подруги. Расскажите, будь ласка, для телеглядачів, в Яковщині на Олімпіаді, як ви себе відчували? От в фіналі мандраж вже був чи не було в фіналі мандражу? Якщо чесно, от саме на фіналі мандражу взагалі немає. Тобто в мене не було. А, напевно, що із-за того, що я всі свої емоції, можна сказати, ставила в півфіналі. А перед фіналом мене тренер настраював просто виходь і просто кайфую від того бігу, кайфую від того, що ти попала в фінал. Так вийшло. Ну, які плани зараз? Ви там чув, що хотіли завершувати кар'єру чи ні? Чи то такі? Ну, не завершувати кар'єру, але думала брати невеличку відпустку, але після вдалого виступу на Олімпіаді все-таки вирішили ще цей 17-й рік ще потренуватися. Надіюсь, порадувати себе і тренера, і всіх своїми виступами, а вже з 18-го року трохи присвятити себе сім'ї. Так. Хорошо, а ти готуєшся на чемпіонат світу, який там буде в Лондоні чи де там? Так, зиму я, так, можна сказати, я не готуюсь особо, але все одно я виступаю, щоб не втрачати цього змагального такого відчуття. Тобто, якщо навіть не готуюсь на зиму, я змагаюся. Але основним стартом для мене буде, звичайно, що чемпіонат світу літом. Ніхто там із конкурентів такий самий серйозний? В світі? Ну, так, да, от був на Олімпіаді, на чемпіонаті світу, там якась американка, мабуть, чи хто там. А, ну, я звичайно, там що... Ну, я буду. Ні, ну, в тебе, хто там із конкурентів? Та багато є, знаєте, я завжди, я як своїх суперниць, як і в Україні, так і в світі, їх поважаю. Є дуже багато хороших спортсменок. Є, як от, я, от, наприклад, останні роки я можу виділити, звичайно, що олімпійську чемпіонку, на яку я, чесно кажучи, і ставила, що вона виграє цю олімпіаду. Це
шана з Багам, яка виграла ці Олімпійські ігри. Чесно кажучи, в Києві ще умови дуже хороші. Більш-менш, порівняння, да? Да, наприклад, я сама з Рівного, а то в Рівному в нас умови взагалі там немає. Ще, там взагалі немає манежу, так розумію. Так, там в принципі манежу немає. Ну, як запитання, чи я б краще прибігла, якби тренувалася десь? Ну, питання таке, от якщо б, щоб ти змінила, якщо б ти готувалася до Олімпіади, наприклад, наступної. Щоб ти хотіла, щоб тебе ще... Ну, звичайно, що умови, тому що... От, ну, що умови там? Щоб було, знаєте, манеже там більше, не знаю, там... Більше що... дорожок, тим більше. Ні, ну я не знаю, там... Ні, я розумію, про що ви. Ну, дивіться. Чи фінансово більше? Тобі року видають? В мене фінансування хороше. Абсолютно любі збори, які мені потрібно, в любій країні для мене, для моєї групи є. Це, наприклад, нам зараз пропонували збори, але ми там... Там, в певних причинах ми відмовилися від зборів за кордоном, але от така ціленаправлена підготовка літнього сезону, вона починається з березня місяця, ми полетимо на збір в ЮАР. Тобто збори в ЮАР, там Португалія, Турція, де мені потрібно, мені завжди це оплачується і все, ну, все як треба. Тобто на рахунок цього для мене жалкуватись, ну це гріх жалуватись. Ну, звичайно, що дуже не вистачає, це на відновлення. Тобто масажисти є, лікарі є, але немає там спеціальної апаратури, яка може бути, яку я знаю, є в інших країнах, яка є виїзна, там всякі ці ампульси, там, ну, все різні такі примочки, які б допомагали нам відновити. Проби лактата, да. Ну це проби лактата, ви не так робите, я думаю. Купили, не робите? Не робимо. Це ж можна купити собі, та й. Я пам'ятаю, ми це починали робити десь тренер чи від ЖВСМ, чи де в нього був цей невеличкий цей апаратик. Ну, розумієте, його брати, ці проби це одне, але треба вам треба просто Японія, я поняв. Щоб вас... Спеціаліста немає, який б нас особисто. Спеціаліста немає, так. Да. Так от. Бо в принципі на фінансування особисто для мене, для моєї групи, ну, скаржитися я не можу, тому що абсолютно все, що мені потрібно, в мене є. Хорошо, тоді таке останнє питання. Якщо ти попадаєш в трійку на чемпіонаті світу на 400 метрів, правильно розумію? Да. Ми з тобою домовляємося зараз. Давай. Ти привозиш футболку збірної України та Найківську зі своїм автографом для мене спеціально. Якщо я попадаю в фінал, навіть я привозю тобі ту футболку. Все. Все, давай. Це домовилося. Все, я на відео засняв. Окей. Все, давай, удачі. Тетяна! Просто я знаю, вы тоже на Олимпийских играх были. Была. Я у всех беру, те, которые аж что бежали, я там просто уже не помню. 400. 4 по 400. Да. Какой этап? Третий этап. Да. Ну расскажите, как вообще? Это же первый раз на Олимпийских играх? Да, конечно. Еще молодая, 21. Сколько лет? 21? 21. Серьезно. Какие вообще ощущения были на Олимпийских играх? Ой, это такие ощущения. Мандраж был? Конечно, без мандража никогда. Даже на маленьких сезонах. Не, ну Оля говорит, у нее в финале уже не было. Да у нее это был уже пятый бег. Мне кажется, у нее уже. А ты ж первый, да, уже. А у меня был второй бег. Ну, забег и финал. Ну, такое было, наверное, непередаваемое ощущение, потому что Олимпийские игры — это что такое? Нечто. Много эмоций, как бы ты стоишь, стоят звезды мировые, ну, как ты понимаешь, что ты тоже уже с ними, то есть ты тоже кто-то уже. Ну, была команда, была как бы Оля, Алина, и мы старались все вместе друг друга поддерживать как-то, чтобы не было такого мандража, чтобы кто-то там ходил что-то вот так. Ну, как бы старались быть командой. Так, ну ти ж з України виїжджати поки не збираєшся? Ні, все, отлично. Ти ж настоящий патріот. Да. А які плани на цей год у тебе? На чемпіонат міра теж там збираєшся? Да, на чемпіонат. Тоже в естафеті? Ні. Или в личному? Уже в личный вид. Будем на 400? Да, на 400. Как бы 400 и хотим 400 с барьерами. Ну... 400 с барьерами, да, тренируешь? Да. Ну 400... Сколько нужно, чтобы ты отобралась на чемпіонат міра? Какой результат нужен? Или ты нормально отберешься туда? Я думаю, отберусь. Отберешься, да? Да, у нас команда там 4 по 400, это точно эстафета? Хорошо, ну удачи тебе, будем следим за вами. Спасибо большое. Манежа здесь видим каждый день. Я вижу. Здравствуйте, ты в прямом эфире. Это хорошо, что ты в прямом эфире, значит мы сейчас все в прямом эфире. Как у вас дела? Нормально, хорошие соревнования такие получилось. 20 областей, 30-40 человек. Все, всем спасибо за просмотр трансляции.
Я надеюсь, что мы будем продолжать такие трансляции. Главное, чтобы было побольше стартов. И все. Всем пока. Подписывайтесь на мой канал в Фейсбуке, в Инстаграме. Сейчас еще и в Ютубе буду сбрасывать видосики, так что на Ютубе подписывайтесь на канал. И будем развивать бег, легкую атлетику, профессиональных спортсменов, узнавали побольше. Все, всем пока.